У залізниці збитки. За повідомленням веб-представництва Міністерства інфраструктури України, в першому півріччі 2012 року Донецька залізниця зазнала збитків від приміських перевезень на 266 мільйонів гривень. За статистикою, з кожної вкладеної у перевезення гривні повертається лише 5 копійок. А за перевезення пільговиків залізниця отримала трохи менше половини від потрібного. За статистикою Міністерства інфраструктури, 70% приміського рухомого складу морально та фізично зношені. За таких умов залізничники переконані, у фінансуванні приміських перевезень мають брати участь і органи місцевої влади.